Чемпіонат дуже важкий був. Даже я би сказав, що найважкий заполучив чемпіонат, як минулого року. Хоча минулого року у нас заважали проведення чемпіонату із тим, що мобілізація була хлопців із багатьох сіл, що штурмували з повестками. На жаль, проблема була з ігроками. Намічалося 11 команд у чемпіонаті із початку, якими вели переговори, які вже залишилися, які почали чемпіонат. Перший тур зіграли всі команди, які заявилися на чемпіонат, всі довели перший круг до кінця. Ігроки поїхали, кого на заробітки, сім'ю треба було кожному прокормити, і вони не могли залишати вдома. Із цим ділом, думаю, кожна команда у нас боролася. В початку сезону у Вилок заявили ігрока із сусідньої держави, або в таких умовах, що там голова села тимчасово приписав ігрока у себе. Бо у нас таке, як у регламенті, не прописано і не дозволяє наш регламент. Наш регламент дозволяє навіть із поза межами нашого району лише одного ігрока реєструвати. Від Виноградові теж якийсь грав, чи то нігерієць, чи якийсь. Так, да, там під Виноградові теж у Ужгороді, в університеті, се учили двоє хлопців, і вони один із Нігерії, і такий і чорний. Ож коли приїхав на першу гру, та всі хотіли з ним все сфоткати. Вилок зайняло перше місто серед дорослих. Четвертий раз, да. Друге місто виборола команда Фанчикова. Ну, ми за Фанчиково знаємо теж, що вони руками у призорах. Третє місце зайняла команда Егриш. Ну, у Егриш після першого кола то неожиданий результат. Я думаю, що я можу пообіцяти, що кожна команда призерів, навіть учасники цьогорічного чемпіонату, якийсь приз, без приза нікого не залишить.